Привіт-привіт! Ми сьогодні знову з вами говоритимемо про маленького принца, але безпосередньо вже будемо торкатися іншої теми, а саме форми жанру. Що таке жанр? Пригадуємо, це та коробочка, в яку ми вміщуємо певний сюжет, якісь рамки, в яких подана якась сюжетна лінія. Дуже цікава в нас назва жанру, називається повість-притча. Повість-притча – це одразу наштовхує нас на думку, що тут мають бути якісь риси повісті, а поруч – риси притчі. Насамперед згадаємо, що таке повість. Повість – це великий за обсягом твір, у якому детально розповідається про багато подій із життя дієвих осіб. Тут важливо, що повість менша за роман, проте більша за обсягом, за оповідання, більша від оповідання. Добре, далі. Тепер що ми можемо сказати про притчу? Притча – це невеликий повчальний твір, а радше алегорична оповідь, у якій опосередковано або ж приховано присутня мораль. Тобто ми розуміємо з вами, що притча – це невеликий повчальний твір, а повість велика. Як це так? Власне, з тої точки зору їх і поєднали, оскільки де Сент-Екзюпері хотів ширше подати якусь мораль. І він мусив, це виходило вже за рамки притчі, бо притча загалом це щось маленьке. І він вмістив це в повість-притчу. Напевно, він не замислювався над тим, що це вийде за жанром. Йому просто до серця так було, серце так відчувало. Але, тим не менш, літературознавці визначають це як повість-притчу. І ми з вами бачимо зараз логічне пояснення, чому саме така назва. На домашнє завдання я попрошу вас в конспекті вашому дописати такий термін, як повість-притча. Це епічний прозовий твір, який характеризується однолінійним сюжетом, а за широтою охоплення життєвих явищ і глибиною їх розкриття посідає проміжне місце між романом і оповіданням. Так. Тут, звичайно, в терміні бракує ще того, що тут є мораль, тому допишіть собі плюс, після терміну, так? Плюс обов'язково є мораль. Саме так. На домашнє завдання я попрошу вас дочитати твір. І зараз прикріплю до екрану певні картинки, певні зображення, ілюстрації. І ви маєте написати мені, який момент з сюжету демонструють ці ілюстрації. Гаразд? Тобто ви побачите там хлопчика, який дивиться на зірки, і ви маєте сказати, це той момент, коли маленький принц робив щось там таке, або ж був там-то, там-то, спілкувався з тими-то, тими-то. Ну, це не важко, простежте, ви будете читати і одразу натрапити на них. Я вам бажаю сьогодні хорошого дня, дякую, що прослухали відео і що не лінуєтеся. Па-па усім!